Захищати, а не нападати. Стрілецький день організували на військовому полігоні на Дніпропетровщині. Батальйони територіальної оборони вивчали тактичну медицину, пройшли вогневу підготовку та ознайомились з роботою аеророзвідки. Вчилася боронити і знімальна група відкритого. Резервістів перш за все вчать правильно пересуватись – це одне з головних умінь в бою. На тренінгу не лише новачки, а й досвідчені вояки. Всі навики, всі знання постійно потрібно оновлювати, постійно якось набувати нових знань і навиків. А в такій небезпечній, скажімо, роботі – це завжди як життєва необхідність. Захистити сім'ю, оселю та місто. Щойно оголосили набір до загонів тероборони, Владислав одразу ж підписав контракт. І не дивлячись на те, що досвіду в парубка ще не було, впевнений, хто, якщо не він. Я якби придбав екіпірування за свій кошт, подобається. А якщо ці навички в житті можуть пригодитися, медицина, в транспорті чи де там, що зробити можу. Вважаю, що рідне місце треба захищати. В умовах наближених до справжніх бойових вчаться тактичні бойові, вогневі та медичні підготовці. Та перед практикою – теорія. Якщо ви вскрили цим і пластмас цей розлізся, то цими запалами не можна працювати і кидати гранати, тому що воно у вас все зрозуміло. Хлопці дійсно настроєні патріотично. Дуже хочуть вивчати, в основному володіння зброєю. Також у нас сьогодні стрілецька, тобто будуть з бойових автоматів. І усім подобається, бо це сьогодні, на сьогоднішній день дуже потрібно. І мотивація є. У мирному житті викладач історії та приїздить на навчання тероборони. Андрій був учасником АТО. Перший бойовий досвід отримав у 2014-му. Тепер, як резервіст, готовий допомагати захищати Дніпро. Для цього і відпрацьовує навички. А хто, крім мене, називається? Так само таких багато людей, які хочуть просто-напросто бути чоловіками, а не щоб їх не вітали з 8 березня, розумієте? А чоловіками з великої літери. Так само... Перш за все запропонували і так подумав, а чому б і ні? Все рівно воно від нас нікуди не піде. Нам нікуди тікати. Тренування для батальйонів тероборони проводитимуть щонайменше раз у місяць. Це основний костяк територіальної оборони, який в случае виконання завдання першим становиться до лав свій стрій, своєї зброї, починають виконувати завдання. Це, так сказати, костяк. Який ми хочемо наростити до 70-100%. Наразі набір до тероборони триває. Батальйони планують окомплектувати найближчим часом. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».